Понад 60 років на заводі, десятки подяк та медалей за якісну працю. На суднобудівному заводі імені 61-го комунара Віктор Михайлович пройшов шлях від рядового суднозбірника до головного будівника. Чоловік пам'ятає кожен свій корабель. Кожен спуск корабля – це свято не тільки для тих, хто будував, це свято для всього міста. Раз у два місяці корабель виходив із заводу. Це інгульський міст розводити, варварівський міст розводити раз у два місяці. Протичовнові кораблі та крейсери Віктор Ставицький працював саме на військовими суднами. В умовах радянської конфіденційності про нього майже не знали. А з настанням незалежності він вже й сам не хотів хизуватися досягненнями. Поістині всі люди, які... Насправді усі великі люди з іншого боку і сором'язливі. Чому? На жаль, до сьогодні миколаївці так і не знали про Віктора Михайловича Ставицького. Хоча левова частка усіх бойових кораблів, починаючи з 60-х років та закінчуючи крейсером «Україна», який стоїть сьогодні біля причальної стінки заводу, були збудовані під його керівництвом. На зустріч із суднобудівником прийшли студенти, історики та друзі Віктора Михайловича. Деякі з них ділилися спільними спогадами. Адмірал Лобов, потім крейсер «Україна». Адмірал Лобов, потім крейсер «Україна». Це був такий тріумф. Це був 1990 рік, 10 серпня, коли здавали цей корабель. Це було найвище представництво на рівні Києва. Ну, тоді був Радянський Союз. Людей було дуже багато. Це був дуже легендарний тріумф. Пан Віктор вже потрапив на обкладинку журналу. У майбутньому історики планують присвятити йому біографічну книгу. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.